20 століття Фокс представляє. Розкажіть мені про місію. Щось незвичне бачили? Щось на кшталт прибульця? Він щось бачив. Отак. Від режисера «Залізної людини 3». А ваші люди? Хтось чи щось порвало їх на шмаття? Вони застосовують гібридизацію. Удосконалюються на кожній планеті. Є підозра, що ви несете загрозу. Ми вбивці? Хіба не в цьому наша фішка? Хижак. Скоро у кіно.